Джо Байден, не президент Зеленський, не може зараз, не Залужний, от я впевнений, ніхто зараз не може сказати, як буде розвиватися весняно-літня кампанія. От ніхто. Можуть прогнозувати, можуть думати, але як вона реально буде, ніхто не знає. Тому, от як я завжди говорю, все покаже бій. От ми подивимось, який буде бій. Якщо вони будуть вправно використовувати ті ресурси і резерви, які в нас є, тоді це можливо. От як мінімум лівобережжя Херсонщини і створити умови для того, щоб Крим став островом і знищити, вибачте, міст Керченський. Тоді можна говорити про подальше наше просування. Поки цього немає, але ж ми розуміємо, що це теж складно. Нам для цього треба пройти в напрямку Бердянська і Мелітополя. І для цього це коридор 80 кілометрів. Він має бути завшишки, ну, мінімум кілометрів 30-40 для того, щоб його не замкнули. А це ще 160, в тебе з фланги залишається 160 кілометрів відкритого фронту, який треба теж забезпечувати резервами. Ми маємо це все рахувати і аналізувати. Якщо вони, я думаю, що вони про це знають і знають про ці складнощі, які будуть і говорять про те, що ми це зробимо, то дай Бог. Як людина військова, бачу, що це можливо, але дуже складно. І те, як іде підготовка, у мене також є багато питань, які я задаю. Тому нам треба готуватись. Ще раз кажу, що треба готуватися всьому суспільству, а не тільки тим людям, які зараз знаходяться на фронті.